Перевізники Прилуг пропонують відійти від талонної системи пільгового перевезення школярів на міських автобусних маршрутах загального користування, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко. В кінці вересня місяця відбулася нарада із перевізниками міста Прилуки, де, по-перше, вони наголосили на тому, що у зв'язку з зростанням вартості виготовлення талонів, а нагадаю, що, знову ж таки, що з 2018 року талони виготовлялись за усною домовленістю самими перевізниками, за кошти перевізників, то вони відмовилися в подальшому виготовляти талони. Це раз. По-друге, на тій зустрічі було запропоновано перевізниками перейти до або повернутись до ніжинської моделі перевезення школярів. Мається на увазі, це учень платить пільговий тариф при наявності учнівського квитка. Нагадаю, що в Ніжині зараз вартість проїзду школярів 5 гривнів, в навчальний період канікулярний 8 гривнів при наявності учнівського квитка. За результатами зустрічі з перевізниками, виконавчим комітетом міської ради, як організатором пасажирських перевезень в Прилуках, було підготовлено два проекти рішень. Перший проект рішення – це включення питання вартості проїзду школярів в план регуляторної діяльності міської ради, тому що це регуляторний акт. І друге питання, проєкт рішення – це скасування порядку перевезення школярів, яке було затверджено на початку 2018 року, що передбачає талонну систему. Ці проєкти рішень після розгляду на профільних депутатських комісіях і погодження їх будуть виноситися на чергову сесію Прилуцької міської ради. Тобто орієнтовно, з дотриманням законодавства України, ми можемо встигнути до 15 січня змінити механізм перевезення дітей шкільного віку на міських автобусних маршрутах. Яка буде вартість? Це вже інше питання, це вже будемо розглядати після сесії міської ради. Тому що, нагадаю, що відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики, включивши питання розробки проєкту рішення виконкому про вартість проїзду дітей шкільного віку, свій план діяльності, цим депутати дають, так би мовити, добро на подальшу роботу, на підготовку проєкту рішення виконкому, який розглядається, нагадаю, громадською радою, розглядається, знову ж таки, профільною депутатською комісією з питань регуляторної діяльності і аж потім виноситься на розгляд після оприлюднення, ознайомлення мешканців нашого міста, уноситься на розгляд уже виконавчого комітету. І яка вартість буде унесена на розгляд виконкому, це вже побачимо під кінець цього року. У разі ухвалення рішення пільговим перевезенням будуть охоплені усі школярі, говорить Олександр Сивенко, а не лише ті, які користуються талонами. Ті діти, які користуються безкоштовним проїздом і мають на руках або використовують талони для пільгового проїзду, вони не платять нічого. Решта дітей користуються громадським автотранспортом за загальноміським тарифом, який у нас було прийнято в кінці серпня місяця, 15 гривень. Слід зазначити, що наразі по талонам у громадському транспорті їздить приблизно 1500 школярів. Це ті діти, які живуть далеко від навчального закладу. Загальна ж кількість учнів у Прилуках сягає понад 5000.